У Рахівському районному будинку культури яблуку ніде впасти. Понад 400 дітей прийшли на перегляд мультфільму «Міні-комашки». Ця 54. Після того, як вилупляться з личинок, усі комахи вважаються дорослими, а тому відповідальними за свої дії. Так стартував 1 червня кінофестиваль у місті Рахів. Він дуже захоплений. Мені дуже сильно сподобався герой Міні. Він маленький, спритний. Так, це гарна ідея. Мені сподобався мультфільм, тому що там багато гарних слів, і вони розказували про, що як викрали Міні. Так, знайшли, потім він перетворявся, що він типа із злодіями, але насправді він був хороший. Подобається кінофестиваль, це у нас перший раз такий. І нам мені все дуже сподобав мультик, і все, що організували, це все, щоб безплатні батути, машинки, кожна дитина може собі піти поскакати, повозитися на машинках. Дітлахам роздали повітряні кульки, дозволили безкоштовно досхочу накататися на машинках та пострибати на батутах. Одним словом, влаштували справжнє свято. Протягом 3 днів фесту жителі Рахівщини матимуть можливість зануритися у світ українського кіно. Не тільки переглянути мультфільми, документальні та художні стрічки, а й поспілкуватися з режисерами, головними героями та акторами про процес створення фільмів і анімації. Ми знімали 4 роки і втиснули це в 77 хвилинну оповідь. Тобто це було не просто, тому що ми знімали способом кіноспостереження. Ми не втручалися в життя героїв, не заставляли їх грати, чи позувати на камеру, чи виконувати певні дії. Ми старалися підловити це, чи спостерегти це в реальному житті. Ідея започаткувати нову культурну традицію у житті міста та Рахівщини загалом пов'язана з відсутністю кінотеатру. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки ми вперше в Рахові проводимо кінофестиваль, як для дорослих, так і для наших найменших дітей. Маємо змогу долучитися до прекрасного. Будуть присутні відомі актори Рима Зубіна, Віктор Кривобородько, інші відомі актори. Сподіваюся, буде цікаво. Рахівчани та учасники культурного заходу вважають, кінофест має право на життя, повинен стати щорічним та вийти на міжнародний рівень.